І наостанок, третій міжнародний фестиваль повітряних зміїв у травні вже традиційно скликає гостей до мальовничого села Трихати. Цього року організатори очікують не менше, ніж на 60 тисяч відвідувачів. Глядачам обіцяють багато цікавого. Замість двох днів, як у минулих роках, видовищне дійство триватиме три дні – 17, 18 та 19 травня. Планується, що Миколаївський фест зможе встановити новий рекорд України, а саме – одночасно підняти у повітря більше 465 зміїв. Наразі команда фестивалю займається організаційними питаннями, зокрема, облаштовує місце для паркування неймовірної кількості автівок, на яких приїздять гості, а також розробляє схеми громадських маршрутів, аби люди могли повернутися до Миколаєва навіть пізно ввечері, по завершенню розважальних програм. Буде декілька секторів поділено, буде більше розважальних якихось моментів, і при цьому ми ще робимо більше місця для людей, і більше буде більше парасольок, наметів, того, де можна сховатися від сонця. Це дуже важливо. І важливо зробити акцент на тому, що вхід на територію фестиваля буде вільний, як і був. І в цьому році у нас родзинкою буде те, що в рамках нашого фестивалю пройдуть всеукраїнські змагання із запусків повітряних зміїв серед учнівської молоді. Це вихованців обласних та міських центрів науково-технічної творчості з усієї України.